У міському територіальному центрі панує піднесена атмосфера. Перший день жовтня приніс до установи свято ветерана. Свято тих, на чию долю випали нелегкі роки, коли треба було боротися за свободу батьківщини, будувати її промисловість, закладати підвали на її майбутнього. Цього дня до мудрих і досвідчених людей приходять посадовці, аби від імені Бердичівської громади сказати їм слова вдячності. Ну що, я вас хочу привітати свято ветерана. Побажати вам міцного здоров'я, побажати, щоб вас любили ваші діти, внуки, щоб життя ваше було наповнене, знаєте, такими радісними, хвилюючими моментами. Підопічні зізнаються, що таких моментів у їхньому житті не було б, якби не колектив терцентру. Щодня соціальні працівники вирушають до своїх підопічних, несучи їм коли продукти, а коли ліки, але завжди свої серця. Вона мені і на базар піде, вона мені в хаті все зробить. Дуже хороший працівник, і субсидію оформити, і визвати радіо спорту, нам мені визве. Дуже хорошо вона, і води мені принесе. Дай Боже їй здоров'я, і щастя, і її сім'ї. Подарувати ветеранам кілька хвилин щасливих посмішок та сонячного блиску в очах прийшли артисти міського палацу культури та вихованці Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Щирі виступи артистів знаходили таку ж підтримку в залі. Старенькі розповідають, що знаходять тут родинний затишок та відчувають непідробну людську увагу до себе. Можливості відкрити душу, поділитися радощами та негараздами ні за які гроші не купиш, кажуть ветерани. Зараз залишився одинокий. І я дуже благодарен меру міста Мазуру Василю Константиновичу за заботу о ветеранах. Дуже приємно, нас тут підтримують, нас і матеріально, і морально. Щоб ми ще довше прожили. Хоч матеріальне у житті не головне, але без нього все ж не можна, кажуть в установі. Тому своїх підопічних соціальні працівники за допомогою влади забезпечують не лише великою кількістю тепла та чуйності. В ці дні кожен із вас отримує продуктові чудові набори. Хто ліжко хворий, соціальні робітники несуть по домівках благодійний святковий обід, фінансування якого проходить з міського бюджету. Після концерту душі ветеранів зігріває чай і живе спілкування. Живе настільки, що винуватці свята ніби прокинулись після всіх почутих слів і зрозуміли, що їхні поважні літа – то лише ззовні.